полностью. Это мы убрали стекла, мы где-то 13 неполных стекол убрали со всех этих мешков вынесли. И ну это отсюда побитый линолеум у нас. И вот такая ситуация. Ну такая ситуация и там же точно, аналогично. Тетяна Ніч – співробітниця обласного центру медико-соціальної експертизи, який розташований на першому поверсі п'ятиповерхівки, в яку 18 жовтня влучила російська ракета. Каже, прибирати в приміщенні почали з учора. Руйнувань центр не, ну, великих не зазнав, нема вікон, нема дверей. На даний час, враховуючи стан будинку, відключене світло, водопостачання. Ну, на даний час, самі бачите, USB вікна забиті, двері так само. Алла Марамуха каже, відновлювати роботу планують з понеділка, але в іншому приміщенні. Приїжджають наші дві обласні комісії, які приймали категорію військовослужбовців. Їх дуже багато, вона важлива категорія. Для того, щоб у нас не було перерви в роботі, хворі отримували допомогу. Адміністративна частина, ну, буду бігати між усіма комісіями. Ну, та як тільки відновлять світло-водопостачання, і буде відомо, що буде з будинкою, приїдемо знову сюди. А от ресторан, що розташований в сусідньому будинку, вже почав працювати. Заступниця керуючого Вікторія Кімова каже, відновлювали приміщення усім колективом. Зранку приїхали на ресторан, побачили, що в нас 16 вікон вибитих, стеля впала, є трішки такі маленькі можна сказати, пошкодження. Так. Але ми швидко відновилися, поставляли за один день. Да. Ми тут були до 10 години вечора всі. Жінка каже, збитки ще не підраховували. Втім, сподіваються, якнайшвидше відновити фасад закладу. Для пункту видачі інтернет-магазину втрати складають понад 100 тисяч гривень, каже його керівник Олександр Хомяков. Від вибухової хвилі у приміщенні вилетіли вікна та двері, по стінах пішли тріщини, а також понівечило стелю. Втім, попри пошкодження, відновлюватимуть роботу. Скла було дуже багато, тобто прибирали ми ці уламки. Двері також повністю деформовані були. Товар постраждав частково. Зазвичай це вітрина, напої алкогольні та напої звичайні безалкогольні. Товар людей майже не постраждав, там одиничний випадок. Відновлювати будемо в будь-якому разі. Чекаємо на підрахунок і виконання робіт. Ліквідують нині наслідки і в храмі, що розташований поруч з місцем влучення ворожої С-300, розповідає його настоятель, протоієрей Олег Семенчук. От смотрите, що з подсвічником стало. От гляньте, от він просто стояв. Він стояв, кому впав. Повикручувала з люстр от це все. От це ж повипадало, повикручувала железо. Все повикручувала. А ні одна ікона не пострадала. Собор дістав дуже значних руйнувань, але криша, стіни собору не постраждали. Вікна, убранство собору, церковна утварь, вікна взагалі майже всі були зруйновані, віконні прийоми. Чоловік розповідає, вчора до прибирання території долучилися працівники та парафіяни церкви. Нині планують закрити вікна плитами USB та відновити службу у центральній частині собору. Богослужіння у нас проводиться в собору в Нижньому храмі. Собор працює. І сьогодні? Так. Виготовлення вікон – це потрібно дуже багато часу і така висота – це дуже складно. Але ми зробимо, що зможемо, щоб побыстрее відновити у центральному соборі. Нагадаємо, вночі 18 жовтня військові РФ поцілили ракетою С-300 по п'ятиповерхівці у центрі Запоріжжя. Внаслідок обстрілу загинуло 5 людей, ще 5 перебувають в лікарнях, повідомив начальник обласної військової адміністрації Юрій Малашко. Карина Галунова, Ганна Давидова, Андрій Варіонов, Данило Войтовський. Суспільне новини, Запоріжжя.